армія залежить від народу, там рано чи пізно виявляється, що уряд залежить від армії. Ще рік тому ніхто б не міг повірити, що слово «війна» стане для нас реальністю, що братній російський народ буде нашим ворогом. Як це все сталося, можна з'ясовувати досить довго, і версій буде безліч. Ситуація постійно видозмінюється, і складно передбачити, яким буде фінал. Але ми знаємо точно, що не дозволимо ворогові поневолити нашу Україну. Представники малого та середнього бізнесу, працівники іноземних компаній, викладачі вишів, багатодітні батьки та інші homo sapiens пішли на фронт, взявши до рук зброю і керуючись тільки одним принципом – хто, як не ми. Хоча їхні знайомі, колеги та друзі зараз, саме в цей час, живуть мирним життям і не поспішають стояти поруч зі зброєю в руках. Та добровольці не засуджують їх. Кажуть, поки не час воювати всім. На передовій мають бути ті, хто може наступати і тримати оборону. Ті, хто на це навчався. Ті, хто морально до цього готовий. Тому і воюють за себе, за своїх рідних і за своїх близьких. Про це ми говоритимемо в щоденнику волонтера. 90 діб рідні не бачили своїх чоловіків, які на сході країни охороняли пекельний російсько-український кордон. З хвилюванням родичі вдивляються в темряву, намагаючись побачити дорогих захисників. Нині один з двох синів Ніни Ясинської повертається додому. У мене два сини. Один у Донецьку, один на Луганщині. Мені не признавались, де він був. Жаліли маму. Я прошу миру на землі. От, і хочу, щоб діти всі були живі, здорові, щоб ця війна скоріше закінчилась, щоб був мир. Для героїв вже підготовлені подяки, нагороди, цінні подарунки. Всі військовослужбовці дійсно виконали свій військовий обов'язок з честю, гідністю. І ті завдання, які ставились, перш за все, не відійти ні кроку назад з кордону нашої держави, вони їх виконали. Тому, відповідно, і нагород стільки багато. Тому що, якщо ви знаєте, то цей район, це фактично Станично-Луганський, це на якому зупинилися, ну не зупинилися, а де прикордонники не відійшли з тих рубежів. І одні з цих прикордонників – це військовослужбовці нашого зону. Всю свою любов і вдячність близькі та друзі, матері, дружини і діти намагаються виявити якнайяскравіше, чого тільки вартий ось цей патріотичний торт. Саме такі почуття допомагали військовим вистояти, а рідним дочекатися. Саме найголовніше терпіння, не падати духом, якби самі навчитися витримувати це все. І також, можливо, коли там вони позвонять, деколи підтримувати їх там, не щоб там плакали, ще щось, а просто щоб був бадьорий настрій. Зрештою, світло фар пробило темряву, залунали радісні вигуки. Та бійці отримали наказ шикуватися. Рівняння на державний прапор України. Державний прапор України підняти. Мужні чоловічі голоси і дзвінки дитячі злились в єдиний могутній хор. Це не просто слова. У зволожених чоловічих очах біль пережитого. Вони знають, про що співають. Після всіх урочистостей, вручання подяк та нагород, нарешті рідні змогли обняти своїх захисників. Серед бійців третьої мотоманеврної групи є шестиразовий чемпіон України з бігу, якому довелось відчути на собі всі тяготи військового життя. Ми пройшли через все. Нас бомбили з 5 на 6 число, у нас всі речі, оружие, ПМ, все погоріло. Наша мотоманеврна група лишилася в одних трусах, і шльопках, і в майках.
На службі прикордонникам найбільше хотілося сім'ї, домашнього тепла. І вдома на них вже чекає частування, затишок та спокій, любов коханих, гордість батьків і пошана дітей. Я його дуже люблю, і він, я його дуже здав, і скучав по ним. Виборювати своє право на гідність та незалежність виявилося для наших громадян важким випробуванням. Але здаватися не можна. Війна не несе за собою позитивних емоцій. Вона накладає страшну печать на людину та її психіку. Зараз на сході знаходяться тисячі наших земляків. Це чиїсь брати, сини, батьки, рідні та близькі, які ризикують своїм життям та здоров'ям на блокпостах, в засідках і в колонах. Вони захищають нас, і наш обов'язок – захистити їх. Багато військовослужбовців зазнають, попри фізичні й психологічних травм, вони вже не можуть, як раніше, сприймати мирне життя. Їм потрібно допомогти в цій складній ситуації. І це можуть зробити не тільки експерти, але й громадські, мистецькі, спортивні організації. Головне, щоб людина не залишалась наодинці зі своєю бідою, не закривалася в собі, була активною і сприймала як можна більше позитивних вражень. Волонтери часто спілкуються з військовими і добре знають про їх проблеми. У них надзвичайно стресовий стан, але я думаю, що все буде в порядку, все буде добре, головне, що вони вдома. Нам треба показати, що вони для нас важливі, що ми пам'ятаємо, що вони герої. Їх не можна залишати наодинці самим собою, тому що коли вони приїжджають і бачать тут, що нічого не змінилося, що війни начебто немає, люди ходять в кафе, сидять собі, розмовляють, сміються, сидять, покурюють, випивають, так? То в них вони плачуть. Вони коли приходять до нас, у нас було кілька чоловік, хлопців, які приходили сиві, 20-річні хлопчики з гарними великими очима, а вони всі сивина вкрила всю голову. І, звісно, вони шоковані, вони якісь дезорієнтовані. Правда, це не повинно бути. Занепокоєні психічним станом учасників бойових дій і фахівці. Психіка надламана колосально. І то, що ми маємо справу, потребує не то, що реабілітації, потребує взагалі якогось державного, чіткої державної програми. Тому що ми втрачаємо найкращих, повірте мені. Вони зневірені, вони ображені. І їх ніхто не навчив захищатись розумно, пояснювати собі, якось вгамовувати свої чоловічі емоції. Вони ображені. Вони агресивні. А агресія – це емоція, яка призводить до руйнації особистості, міжособистісних якихось стосунків і на роботі. Так, цим людям дуже важко адаптуватись. Це тільки вершина айсбергу, а основа занадто глибинна і занадто колосальна. І сьогодні ми маємо просто гострі стани. Через пару років, повірте мені, буде набагато гірше. Такі невтішні прогнози можуть справдитися, якщо не надати вчасної допомоги. Є сенс створити на базі тої психлікарні саме реабілітаційний центр з допомоги нашим військовим, які повернулися звідти. Тому що вона, як фахівець, бачить, що це досить тяжко. Вони адаптуються досить тяжко, вони живуть там. В них, хто прийшов в війну, наші діди, бабушки, вони це пам'ятають, вони це розуміють, що таке воно було. Так, це потрібно обов'язково, їх буде соціально адаптувати і плюс давати якісь свої преференції, як по соціальному захисту, так, можливо, і просто як по-людському. Працівники психіатричної лікарні вважають створення реабілітаційного центру життєво необхідним і докладають до цього всіх зусиль. Головне є приміщення і є його потенціал. Його підготувати і меблями єдина забезпечити. Єдина допомога, що я прошу, для нас це просто неподйомне. 25 кроватей, 25 ліжок, 25 прикроватних тумбочок, якісь шкафи, якісь шафи для особистих речей, потім і там зробити столики столові, все. Повірте мені, телевізори ми самі купимо, програми ми самі знайдемо, комп'ютери ми самі знайдемо, мультимедіа ми самі знайдемо. Просто головне, щоб було де їх уже де починати працювати. Якщо людина постійно перебуває у напрузі, їй необхідно позбутися накопиченого негативу. На передовій зробити це непросто. Розрадою для бійців стають дзвінки з дому, подарунки та дитячі листи, привезені волонтерами.
Волонтери – справжні герої нашого часу. Вони самовіддано допомагають українським бійцям на передовій. Смертельно ризикуючи, втрачаючи своїх близьких, волонтери доставляють все необхідне туди, де їх чекають. Вони добровільно взяли цей хрест, несуть його. Іноді через силу на своїх плечах, бо інакше не можуть. До волонтерського руху долучаються люди, яким не байдужа доля країни. І якщо не коштами, то хоча б своїми справами допомагають українській армії. Днями в готельно-ресторанному комплексі «Георг Палац» в рамках програми допомоги українським військовим пройшов благодійний мистецький аукціон «Зігрій теплом солдата», до організації якого долучилися міжнародний рух «Екокультура», міський жіночий клуб «Успішна чернівчанка», волонтерська організація «Буковина українському війську», народний художник Ярослав Баланецький, доброчинець-патріот, безмежно закоханий в рідний край, запропонував 16 своїх полотен для аукціону продажу на підтримку воїнів АТО, серед яких є його земляки. Погано малююся, коли там така біда, а я з картинами. Якщо вдасться продати, дуже добре, що підуть, хоч і чимось зможу допомогти. Бойові дії, на жаль, ще тривають. Погодні умови стають чим далі суворішими, і нашим військовим потрібний теплий одяг. Задля цієї мети і був організований аукціон. Ми сьогодні започатковуємо перший етап акції «Мистецька скарбничка волонтера». Це така буде розроблена ціла програма, проект, де ми будемо співпрацювати з митцями. Крім картин Ярослава Баланецького, були представлені також твори інших буковинських художників. Ось цей натюрморт, копію роботи голландця Яна ван Оса, написала Тетяна Попович під час подій на Майдані. Це був її власний спосіб відволіктися від поганих думок. Напевне, так знаково, що все-таки її доля потрапити на цей аукціон, і я рада, якщо це допоможе зігріти якогось солдата і допомогти армії. Учасники міжнародного руху «Екокультура» організовують на Буковині різноманітні проекти у сфері культури та духовності, яких вже налічується біля 20. І нинішній один з них. Один із проєктів, яких ми зараз тут представляємо, це новий проєкт, і він називається «Арт милосердя». Митці заради милосердя. Тобто це художники і музиканти, які об'єднуються для того, щоб творити добрі справи. Крім того, екокультура та інтеркультура займається відпочинком і реабілітацією військових та їхніх сімей. Допомагають їм благодійники з різноманітних організацій, зокрема Берегомецьке лісомисливське господарство. Програма реабілітації, яку ми започаткували на базі Берегомецького лісомисливського господарства, носить саме таку, знаєте, таку душевний такий відпочинок, природотерапію, послуги різні, які ми надаємо екскурсійні. Звичайно, ми залучили і лікарів до цього, для того, щоб проводити обстеження хлопцям, котрі не встигли це зробити в госпіталях. Звичайно, ми запроваджуємо роботу з психологами, але більше це все-таки відчути себе на своїй рідній землі, на своїй рідній батьківщині, без граду, без війни, без загиблих друзів. І ця реабілітація, їм скоріше потрібна психологічна, моральна, чим фізична. На благодійному вечорі 12 військовослужбовцям з 80-ї аеромобільної бригади був презентований сертифікат на відпочинок у селищі Мигове на базі Майдан. Опікуватись проведенням мистецького аукціону доручили фахівцям своєї справи жіночому клубу «Успішна чернівчанка». Клуб «Успішна чернівчанка» вже неодноразово проводить такі заходи, благодійні аукціони, благодійні концерти. Тобто це наш такий доробок, це наше таке до нашого клубу. Ми багато років займаємося благодійною діяльністю. І до нас звернулися представники волонтерської організації, хоча ми, по суті, знайомі давно, і десь виникла така ідея такої спільної співпраці провести такий благодійний аукціон саме на потреби АТО. Також у художній програмі вечора взяли участь студенти Чернівецького училища мистецтв імені Воробкевича та відомий мандрівний скрипаль-віртуоз Андрій Петров. Зала ресторану та частування були безкоштовно надані меценатами. Ті, хто купував картини, не вперше займається благодійною діяльністю. Спочатку Майдану самого в Києві і по сьогоднішній день постійно, регулярно стараюся підтримувати
підтримувати народ України щойно на Майдані, протестувальників, тепер і українську армію у зоні АТО. Той, хто не купував картини, наповнював благодійними внесками спеціальну скриньку. Усім їм вручали відзнаку волонтерів «Доброчинець-патріот». Головним героєм вечора став військовослужбовець Чернівецького прикордонного загону, який нещодавно повернувся із зони АТО. Хотів би подякувати всім волонтерським групам, які приїжджали до нас, які поряд з нами проходили службу, які допомагали і матеріально, і духовно. Таке враження, що над всією нашою групою, яка була на Луганщині, Господь Бог створив парасольку, яка не давала можливість російському ворогу поранити прикордонників Буковини. Вони вистояли, вони всі повернулися додому. Нехай і надалі цей невидимий щит оберігає життя українських захисників та мир в нашій державі. Ми всі хочемо миру. Але лише деякі здобувають його на передовій. Тому нам, всім людям, доброї волі, честі і небайдужості, кожному на своєму місці потрібно зробити все, аби наблизити довгожданну перемогу і щоб був мир в Україні. Якщо хочете допомогти, допоможіть гривнею, двома, їжею, одягом, камуфляжем, бронежилетом, телефонним дзвінком чи малюнком, чи жовто-блакитною стрічкою. Підіть в лікарню до поранених військових. Прихистіть хоча б на декілька днів сім'ю біженців. Ви можете це зробити. І не один раз уже це доводили волонтери. Українським патріотам в тилу і на передовій присвячується наш щоденник.